Я там тебе скинул карту, ну, скрины. Тебя ни в коем случае не повело на Ростовскую трассу. Вот там будет, блин, беда. Роман, смотри. Роман, сейчас, момент. Где прямуєте? До Києва, до Чернігова. Маме тут і люди, які рахує. Давай, сюди виберу. Тюхся жінка позвонила, щоб привіз, тому що утягав їх нема там. Міни тут є. На морі, але не без кінця. Ми літом, ми після війни обов'язково нам поїдемо. Так, да? Да, я обіцяю.